Цікаві факти про воду для дітей. Яку воду пити дітям? Дитяча вода в бутлях або пляшках отримується за допомогою технології зворотного осмосу та мінералізації солями кальцію і магнію, чи з перевірених мінеральних джерел і артезіанських свердловин. Відповідальні виробники постійно ведуть контроль якості та стежать за стерильністю процесу. Така вода для дитячого харчування і пиття буде стерильною, і її можна не кип'ятити перед застосуванням. Відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, вода для дітей повинна відповідати міжнародним стандартам. Колообіг води у природі. Вода морів, річок, озер, нагріваючись, випаровується. Від цього великі річки міліють, а мілководні часто навіть пересихають. Вода, що випарувалась, утворює росу, туман, хмари. Майже вся вода землі перебуває в океанах. Більшість прісної води знаходиться в льоді, а лише 3,5% води на землі є прісною, тобто з невеликою кількістю солей. Ви можете знайти прісну воду землі в озерах, річках і струмках, але не забувайте про підземні води та льодовики. Не пий воду стоячи. Будь-які напої радять пити бажано сидячи. Вважається, що коли людина п'є воду сидячи дрібними ковтками, шлунок краще омивається водою. І тоді вода на деякий час затримується в шлунку, допомагаючи вивести з нього шкідливі речовини. Крім того, коли людина п'є воду сидячи, її організм відпочиває. У такій ситуації починає активізуватися парасимпатична система. У положенні сидячи м'язи та нервова система людини розслаблена. Такого не відбувається, коли людина стоїть. Що ти знаєш про воду, крім того, що вона мокра? Вода в твоєму домі з'являється з-під крана завдяки надійній системі водопроводу. Звичайно ж, іноді вона може текти із труб, якщо вони лопнуть. Тоді потрібно терміново викликати сантехніка. Вода є в океанах, морях, річках і озерах. І немає нічого приємнішого, ніж провести літні канікули, купаючись в теплій водичці і загоряючи на пляжі. Нею тебе батьки змушують вмиватися вранці і навіть вечорами. Вода в організмі людини виконує численні важливі функції. Будьте дуже уважні. У водних розчинах відбуваються всі хімічні реакції в нашому організмі. Середньостатистична людина, користуючись водопровідною водою, за своє життя пропускає через організм від 80 до 100 кг хімічного бруду. І саме тому так важливо бути впевненим в якості води, яку ви вживаєте. Між кількістю споживаної і виділеної води, як правило, існує сувора рівновага. Основним органом, що регулює кількість води в організмі, є нирки. Надлишок води шкідливий, оскільки він призводить до підвищеного навантаження на серце. Наскільки ми залежні від води? Середньостатистична людина складається з води на 50-80%. Ембріон людини складається з води на 95%. Дитина на 70-80%. А доросла людина на 50-70%. Тобто з віком людина всихає. Організм людини зашлаковується і разом зі зменшенням частки води в організмі приходять хвороби і старість. В організмі дитини переважає позаклітинна вода. З цим пов'язана велика водолюбність дітей, тобто здатність швидко втрачати і швидко набирати воду. Скільки дитина має пити води на день? Вода для дітей до року – це переважно продукт для знайомства, а не пиття.
Діти 2-4 років повинні пити близько 1 літра або 2-4 склянки на добу. Діти 4-8 років повинні споживати 1,1-1,3 літра на добу або близько 5 склянок. Підлітки 9-13 років повинні вживати 1,3-1,5 літра на добу. Гарна чиста вода, споживана дитиною – це одне з основних умов її здоров'я. При її нормальному споживанні вся вода нашого організму обновлюється кожні 16-20 днів. Чому вода така важлива для життя? Це єдина речовина на Землі, яка перебуває в рідкій формі і має приблизно такі ж температури, як і на поверхні нашої планети. По-друге, це найкращий розчинник, а це означає, що в ньому легко розчиняються інші речовини. Споживання води залежить від умов зовнішнього середовища, характеру роботи, віку, маси тіла, стану організму, кількості та виду споживаної їжі і навіть від звичок і традицій. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.